Мы на всякий случай вышли в коридор, сидели. Было несколько взрывов. Занавеска летала туда-сюда. Вот. И уже там где-то минут 15 еще прошло. Ну, вроде уход, думаю, уже не будет. Вот. И вот последний прилет как раз был под нашим домом. Хорошо, что мы там сидим. А если бы здесь, все бы на нас, конечно. Ми почули перші вибухи, потім, коли дуже сильно почало взриватися, багато вибухів було, це було близько п'ятої, ми зібралися, вдягнулися, документи взяли і пішли в схов, ну, в укриття. І вже потім нам сказали, що прилетіло тут. Ну, в укритті було чутне, звісно, але ми не думали, що воно настільки близько до нас. Страшно було, вона вранці казала, мама, я не хочу помирати. Я його там вообще обмотала. Чому не могло вирвати його? Оно двойное.